5 червня відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міськради. Порядок денний містив майже 80 проєктів рішень. Найбільш проблемним виявилося питання щодо погодження місця розташування групи тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, а саме 3 торгівельних павільйонів для продажу продовольчих товарів між 2 багатоповерховими будинками на вулиці Тараса Шевченка. Поруч з 39 будинком є магазин, але він, я там зараз в оренді вже біля 2 років, тобто працюю. Але він уже не в належному стані, і свої кошти якби в чужу будівлю я не хотів би вкладати, тому я вирішив поставити ТЕС. Люди бачать, що я там продавав і як я веду свою діяльність. Всі за однозначно не можуть бути, тобто є і за, і проти. Перед тим, як почати збір документів, я провів громадські слухання, зібрав людей, почув їхню сторону. Я взагалі думав там з паркової зони, оскільки вона на сьогоднішній день, на мій погляд, вона мертва, там взагалі нічого не відбувається, просто росте бур'ян. Я хотів там поставити тимчасову споруду і зробити якусь зону відпочинку для дітей. Гарно зробити, квіти посадити, лавочки зробити, освітлення. Люди сказали, нам лавочки не потрібні, тому що там буде алкогольні напої розпиватися там і так далі. Тому нічого людям не потрібно. Добре, я готов просто побутувати тимчасову споруду для проведення діяльності з продажу продовольчих товарів. Це продовольча група без алкоголю? Буде алкоголь, чому? Звісно. Продовольчий магазин, буде алкоголь, тютюн. До речі, там, де я займаюся підприємницькою діяльністю, 1,5 року у мене там не було взагалі акцизу, тобто не було ні алкоголя, ні тютюну. Але місцеві жителі, от почалось тепло, почали просити, будь ласка, поставте пиво, поставте тютюн, що ми повинні кудись ходити, якщо ми це можемо купити, все під боком. І от спустя 1,5 року я поставив тютюн і алкоголь. А на Богдана в мене є магазин, то по сей день там нема алкоголя і тютюна. Тобто взагалі соціальна група товарів. Тобто я там не стремлюсь розвести там алкоголь і тютюн, але якщо люди просять, чому і ні. Скажіть, будь ласка, мешканці будинків до мене приходили, говорили про те, що про видалення дерев, для того, щоб розмістити там тимчасові споруди, будуть там видалятися дерева. Будуть видалятися дерева? Насправді так, якщо ставити ТЕС в 90 квадратів, там потрібно видалити 3 дерева. Вони просто рядом стоять, їх потрібно вбрати. Але я готов місту компенсувати. Значить, це питання було більш предметно вивчено на земельній комісії. Заявник подав топографо-геодезичне знімання з нанесенням усіх комунікацій і орієнтовним місцем розміщення даних тимчасових споруд. Скажімо так, на сьогоднішній день таке розміщення не суперечить державним будівельним нормам, правилам забудови, за межами червоних ліній і, скажімо так, з юридичної точки зору надати відмову, наче як нема підстави. Але ж з іншого боку, паралельно в процесі доопрацювання даного питання до нас надійшли декілька звернень, скажімо, і ті погодження, що Юрченко збирав, наче як за те, що люди не заперечують тих житлових будинків, які розташовані поруч, і паралельно зайшли звернення людей, які наче як проти. Що саме цікаве, порівнюючи прізвища, були такі випадки, що одні ті самі люди і за підписували, і проти. Тобто, така якась ситуація трошки незрозуміла. На цьому скверику знаходиться близько 15 дерев. При розміщенні цієї тимчасової споруди, якщо ми з 15 дерев видалимо 3, крім того, там 2 дерева стоїть вражені омилою, які підлягають видаленню, і 2 дерева сухі. Фактично, якщо ми ще ці 3 живих дерева видалимо, плюс ті, що вражені, то в нас там зеленої зони як такої не буде. Крім того, коли я розумію, що підприємницька діяльність, плата податків у місто, тим більше, що це місцевий підприємець, але ж разом з тим потрібно враховувати думку мешканців. Тобто мешканці прилеглих будинків хочуть зберегти цей сквер в тому вигляді, який він є. І, в принципі, вони самі, хоча я розумію, що це для них хочуть побудувати, заперечують проти розміщення цієї тимчасової споруди.
Від обговорення локального конфлікту його учасники перейшли до більш широкої проблематики виділення прибудинкових територій. Якби мешканці багатоквартирних будинків, що ми зараз і стимулюємо, сказав Сергій Васильович, повідводили земельні ділянки, ми б швидше навели порядок і з тимчасовими спорудами, і з гаражами, які на прибудинкових територіях. Була б якась сплата вже від мешканців. Ну що, 385 будинків, і ні копійки за ці землі не платиться в бюджет. Якби ви почали це платити, в міському бюджеті з'явились би гроші, які можна було б направляти знову ж таки на підтримку тих же СББ, на допомогу в ремонті там і на багато інших потреб. Тому тут робота повинна бути взаємна, однозначно. Ну, на розгляді є це питання. От, але ж ми все-таки хотіли б, щоб і з вашої сторони була ініціатива. Тому що бюджет поки що, скажімо, ми поетапно почали роботу з центральної частини міста. От виділили кошти, порядка 300 тисяч гривень, і робимо інвентаризацію центральної частини міста, там, де багато суб'єктів господарювання, вбудованих в багатоповерхові будинки, там, де реально ми відносно швидко зможемо отримати якісь доходи в бюджет. Понятно, і далі ця робота буде продовжуватися, але вона ж така, не така швидка. Тому хотілося б, щоб від вас була якась ініціатива. Під час передачі будинку з міської ради в управління ОСББ міська рада зобов'язана була відвести земельну ділянку і з технічною документацією передати в ОСББ. На сьогоднішній день там якусь частину технічної документації перевели, а відведення земельних ділянок 100% хочете покласти на кошти мешканців. Ми не заперечуємо, але з свого боку хочемо і якісь, скажімо так, зустрічні кроки з боку міської ради по, скажімо так, частковому фінансуванню відведення земельних ділянок. Це не одна і не дві тисячі гривень відвести земельну ділянку для багатоквартирного будинку. Я також живу в багатоповерховому будинку. Ми всі разом не хочемо заплатити один раз, відвести земельну ділянку і бути власниками. Ну, скажіть, будь ласка, який резон міській владі заплатити за відведення земельної ділянки і передати у власність? Ну, от, коли людина в приватному секторі відводить собі земельну ділянку, вона стає власником. Який резон? Ну, от, я зі сторони економічної зараз. Мені не економічно невигідно відвести за кошти земельну ділянку, передати її вам у власність. Мені економічно вигідніше поставити там 3, 5, 7, 20 ТЕСів і заробляти кошти в міський бюджет. І витрачати їх на одну програму, на другу, на іншу, ще якусь. Я, ну, не, прошу мене не сприймати там, ну, буквально там чи щось я проти. Але тупікова ситуація. Коли не буде ініціативи мешканців і мешканці не відведуть собі земельну ділянку, у нас будуть виникати отакі спірні питання. І сьогодні ми можемо поставити на паузу, сьогодні ми можемо поставити три крапки, а можемо прийняти рішення не на користь цих мешканців, які знаходяться в цьому залі. Розумієте? Але на користь подальшому міста, на користь того приватного сектору, який проживає, тому що ми будемо отримувати 36 тисяч гривень коштів до міського бюджету щорічно. Я розумію, дивіться, є за, є проти. І в будь-якому питанні є за, є проти. При будь-якому, ну, на то є людей суб'єктивна думка. 100% за одне питання бути не може. Я вам сказав свою сторону, відверто, економічну сторону. Це для міста вигідно. По будівництву будь-якої тимчасової споруди, тому що це приносить доходи в бюджет. Розумію вас, хтось за дерево, хтось проти дерева, але розумію підприємця, який каже, що він може компенсувати зелені насадження в 10 разів більше, ніж він видалить там дерев. Ну, для того, щоб поставити, ну, крапку в цьому конфлікті, давайте зберемося там, ну, послухаємо думку людей одну сторону, другу сторону, ну, і приймемо рішення. Я ні в коєму разі не хочу йти всупереч мешканцям, але повторюсь, ні в коєму разі не хочу суперечити бізнесу. Хоч він маленький, але підприємницькій діяльності ми суперечити не будемо. Ми сьогодні буквально зустрічалися з головою спілки підприємців, і ми говорили про те, що міська влада хоче, може, буде сприяти бізнесу. Поки голосування за проект рішення щодо розміщення тимчасових споруд між двома багатоповерховими будинками на вулиці Тараса Шевченка відтермінували. Досягти певного консенсусу і знайти оптимальне вирішення даної ситуації для усіх сторін конфлікту вирішили на загальних зборах, де будуть присутні мешканці багатоповерхівок, приватний підприємець та представники міської влади. Попередньо збори планують провести у вівторок, 15 червня, о 18 годині.